Нас грабують. Обкрадають, як собак женуцькліть. Іди, кажуть, працюй. Та хіба можна мовчати? Годі. Хто? Свої. Чого? Свій хліб забирати. Не пущу, чорти! Турецьких! Щоб вашого духу тут не було біля моїх воріт! Добре тепер жити будемо. Отделение! Смирно! Вы что здесь собрались? Ограбили, а теперь просить вышли? Мы никого не грабили. Я последний раз говорю, разойдитесь, иначе я вас перестреляю, как собак! Мы же сами заработали Отделение! В ружье! Не злодії, не розбишаки якісь. Ми народ.